Всім привіт, всім доброго сьогодні вечора. У мене сьогодні цілий день відправка. Відправив зранку десь в 10 годин, відправив я на Луховиці, вже говорив, нашого кролика. Вже зустріли, все позвонили, сподобався, хай росте і приносить там їм гарне потомство. Друзі, і зараз їду, якщо не бачите, стоїть ящичок біленький. Їду зараз на Южний вокзал, зараз 8 година вечора, 20-та точніше вже, їду садити нашого петушка. Петушок наш їде на Одесу. Перший раз відправляю в таку далечінь, надіюся, що він доїде. Зараз вам трішки покажу, як я зробив коробку. Так, зверху намотав отаку балабуху, щоб він не випрыгнув, бо він молодий, але сильний. І з усіх дірок зробив, тобто з усіх сторін зробив дуже багатенько. Що ти біляш? Щоб він дихав. Я надіюся, що його поставлять десь з краєчку, або, як завжди я зустрічав, то ставили під ноги в цих поїздах. Ну, будемо домовлятися, будемо дивитися, щоб він доїхав благополучно, нічого з ним не сталося. Все, друзі, відправляю, хай їде з Богом. Всім доброго, друзі, ранку. У нас сьогодні п'ятниця. І вирішили сьогодні з друзями зробити собі вихідний. Це буде трішки далі розкажу. Значить, що ми вчора посадили, відправили нашого кролика, відправили нашого петушка. Вчора зізвонився я з Одесою. Все, його зустрічають. На нього чекає вже гарем з 4 курочок, так як пані Лариса мені сказала, що у нього будуть такі условия життя, що в нас таких, мабуть, і не буде. 4 баби – це дуже супер. Оце так. Так, що я? Я вже курей випустив, у кролів управлюся пізніше. Якщо чуєте звук, це в нас зранку так кричать куропатки. Подумайте, чи ви хочете їх заводити. І це майже цілий день. Це ще не весняний і не брачний період, друзі. Так, а тепер що з друзями? З друзями ми вирішили сьогодні поїхати відпочити і поїхати на мої місця. Я покажу їм нові місця і покажу, де знаходяться гарні гриби. І зараз ми заїдемо до мого знайомого. Я візьму макухи на зиму, так як вже немає. І візьму домашньої олії. Сиродавки візьму і жареної. Все, друзі, поїхали. Дивіться, які гарні вони. Ну, яка красота. Так, друзі, і ось закінчилася в нас така поїздка по гриби. Зараз я покажу, що ми сьогодні назбирали. Назбирали, я думаю, не слабо. За 5 годин. Завтра у нас буде другий день, поїдемо. І замітьте, що сьогодні вже в нас що? 10 ноября, любі друзі. Помахай. Всім привіт. Всім привіт. Зараз я покажу, що ми втрьох назбирали. Результат праці. Оце за 5 годин. Не за 2 часа, за 5 годин оце ми назбирали. Дивіться, які біленькі полячки. Це на моєму місці одному. А завтра їдемо на інше місце, теж прогуляємось і теж назбираємо. Все, до завтра. Так, всім доброго вечора. Приїхав батько, з грибів назбирав. І дивіться, що в мене дитина. Щоб ви бачили. Ви бачите, як батька зустрічає? Зварила креветочки мені. Так, як я люблю. І готує, що це вона, ти мені таке готуєш? Тиквений крем-суп. Тиквений крем-суп. Будемо їсти. Цукор додає туди. Головне, щоб цей суп не пішов. Щоб я не сидів довго, якщо що. Не буде нічого? Бо щось ти тут калашматиш, тут якісь приправи, ще щось. Все. Все буде ок? Чи це так, надіємося. Так, друзі, і
Це вже я поставив, у мене маслята варяться. Почистили скоренько. Зеленушки жінка повезла до родичів, віддасть відерце. А біленький я залишив собі. А завтра знову другий акт у нас, їдемо по макуху. Бо сьогодні так і не попали. Планували одне, а вийшло в нас друге. Так, ну що, коли ми будемо куштувати? Скоро. Скоро це коли? Скоро. В наступному році? Ти мішаєш довго там. Воно солодке чи яке воно там? Ну, як суп. Ні, ну як суп? Ну, на суп не похоже. Зараз буде похоже. Так, ну все, друзі, будемо вечеряти. Якщо там за декілька днів не вийду в ефір, значить, це все був суп. Все, всім все найкраще. Да, пробуй перше сама, бо стрімнувато щось. Смачно? Ну, будемо надіятися. Похоже на кабачкову ікру. У нас сьогодні 15 листопада. Я вже сажу часник. Зараз покажу ось оцю ланку. Бачите, вже засадив трішки. Бо часу нема дуже гратися. Сажу отакий часник. Дала мені його знайома. Сказала, дуже гарний. Не знаю. Посажу. Спробую. Перший раз в житті його сажу. І в мене є, ось бачите, ось цибулька така ось. Прошлогодня. Я садив. Не знаю. Ось. Потикаю. Буде, не буде. І ще посажу тут. Трішки зараз оцей кусочок розроблю до петрушки. І теж посажу цибульку, тиканку чи кущовку. Як вона правильно там називається, не буду вам говорити. Так, що я сажу, вам буду вже показувати, що я вже зробив. Уже рядків, зараз посчитаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядків я вже протикав. Не знаю, не дивився ніде, значить, як я буду садити, друзі. Я садитиму ось так. Ось бачите, сюди втикаю і десь на сантиметрів через 5-7 буду тикати ще ось один. Не знаю, вірно, невірно. Пробую так. Я думаю, така головка, щоб вона не заважала один одному, буду садити так. Бо дивлюся вже по прогнозу погоди, у нас вже в п'ятницю стоять такі невеличкі приморозки чи заморозки. Вже таке буде відчуватися як мінус 2-3. Думаю, сьогодні вже є декілька вільної хвилини. Треба буде це зробити. А ту теплу грядку я підсиплю. Там була клубника, садили. І вона пропала. Поки що не знаю, що там буде робити. Може малину засажу. У мене знайома позвонила, каже, є гарна ремонтантна малина. Приїдь, візьми, не знаю, подивлюся. Може, правда, тут натикати, щоб вона тут розросталася. В общем, буду дивитися. Зараз сажу бігом часник, той, що залишився вже. Так, все, з часником ми розібралися. Отакий кусочок я засадив. І зараз оце, що мене дала знайома, кущовка, посажу рядочок такий. Подивлюся, що з цього буде. Чи вона на зелень. Не знаю, в общем. Нічого не можу поки сказати, щоб я не вам теж не збрехав. Цю ту, що викопав, накидав. Часника не хватило на весь рядок, я накидав цю. Зараз тоді цю садитиму теж так. Братиму раз, ось бачите. Так. Може треба гуще? Ну, буду якось так. Я думаю, що на два рядка тут я прибрав. Все, туди я не лізу. Все, працюю, вам вже покажу, як посадив, як зробив. Так, все, друзі, і посадив я і цибулю нашу. Все, супер. Все, така ланочка в мене засаджена. Тепер тільки треба буде подумати, чим
тут накрити, щоб у мене оці кури, бо вони пролазять деякі. Тут ми вже порозгортали.